статуетки, кубки, корони з конкурсів краси, дипломи, відзнаки, глянцеві журнали. Зірковий антураж у одній із звичайних квартир багатоповерхівки в Ужгороді. Цього разу знімальна група на запрошення у гостях у родини Смириковських. Євген Коменший і його тато Євген Старший саме привезли з Києва чергові здобутки. Їхали з татом до Тетяни Петракової в музей. Я модель, ходжу на покази. Був раз у журі, бо того, що я виграв одну нагороду, коли я був в Києві. Це було мені тоді 6 років. І я виграв, і сказали, щоб я був в журі. Мені всі хлопали, бо того, що я займаюся шафлом, я станцював на сцені. І отримав нагороди. Я ще фотомодель. Ми з татом часто ходимо до фоткатись, і виходять класні фотки, і я люблю позувати. Євген Смириковський бере участь у фотопроєктах, зйомках для реклами не тільки в Україні, а й в Угорщині, Словаччині, Словенії, Італії та Франції. Хлопчик у свої майже 8 років підкорив подіум багатьох модельних показів, телевізійних програм, має десятки публікацій у всеукраїнських глянцевих журналах, премій, перемог та титулів. Устиг стати обличчям обкладинок багатьох українських та міжнародних глянців та енциклопедій. А ще переможець різних конкурсів краси, моди і таланту. Серед них є й найулюбленіша нагорода. Дитина року, бо того, що я переживав, і це коли було перший раз, я не знав, мені тато сказав, я дуже переживав, мене теж там нагороджували, і я дуже переживав, і мені подарили класні подарунки, і мені все це подобає. Тобто я люблю виступати на сцені, і мені подобається це, подобається, і це дуже класно. Найбільш вагомі досягнення мого сина. Це є відзнака дитини року 2021. Завдяки продюсерському агентству він вже пробував себе в ролі ведучого. Женя третій рік попадає в енциклопедію талановитих діток України і третій рік на обкладинку. Організатори його гармонійно бачать між тими дітками, які запрошені щорічно. Окрім того, цей рік, так як це п'ята ювілейна енциклопедія, Женя отримав окремі відзнаки – це гордість енциклопедії і вибір року. Зіркове життя не заважає Євгенку гарно вчитися у школі, захоплюватися ще й спортом і танцями. Кажуть, разом ламають стереотипи. Ходжу в школу, ходжу в третій клас. Да, я встигаю робити уроки, і в мене по вечорах онлайн-шафл, танці, баскетбол. І я займаюся плаванням. Я це все дуже встигаю робити, тому що я учуся добре і стараюся все встигати. Я шукав тренерів по місту Ужгороду, але, на жаль, тут ніхто професійно шафлом, не одна школа не займається. Але вдалося знайти тренера з Київської області, який проводить навчання не тільки на Україні, а й з дітками по світу. Це і Ізраїль є, і Америка є. Які в онлайн-режимі через Zoom 4 рази на тиждень Женя має 40 хвилин заняття по шафлу. Так він займається вже останні 6 місяців. Два тижні тому ми спробували себе на всеукраїнському чемпіонаті шафл, який був організований в Києві. Є певні вже досягнення в баскетболі. Перша медаль за перше місце була виграна на зимовому новорічному турнірі, організованим для всієї школи баскетболу, для різних вікових категорій. І зараз проводилося на літніх канікулах так само відкритий чемпіонат області з баскетболу 3x3, де команда Жені так само має медаль за перемогу. Ну, будемо прогресувати. Євген Смириковський-старший пишається своїм сином, підтримує в усьому. Проте каже, що якщо раніше практично відгукувалися на всі запрошення, то зараз почали виділяти більш важливі заходи. Ми вже ділимося своїм досвідом, розказуємо, як бути успішним. Я, як батько, ділюся секретами, як можна виховати успішну дитину. Багато тим цікавляться. І я спостерігаю навіть в прямих ефірах, як Женя спокійно тримається, відповідає на питання. Інколи його просять показати елементи позування. Він показує елементи шафла, він станцює. Тобто вже
потихеньку ми йдемо до нашої мети, яка була початкова, яку ми спочатку не робили ставку на моделінг. Жені просто подобалися сцени, вистави і щось, що пов'язано з сценою. Потихеньку він вже ведучий на телеканалах, є вже зйомки для реклами. Ну і, можливо, ми дійдемо до нашої мети, до якоїсь епізодичної, можливо, головної ролі в якомусь фільмі, можливо, дитячому. І під режим дитини підстроїтися, і на свою роботу лікарем-хірургом встигати, аби людям допомагати, і сина розвивати. І звичні побутові справи нікуди не діваються. Як каже, у такому шаленому ритмі життя виховати успішну дитину і знайти у всьому баланс – питання, що хвилює усіх батьків. Успішність закладена практично в кожній людині з дитинства. І ми самі або розвиваємо цей дар, або його знищуємо, в залежності від того, в якому плані ми будемо розвиватися. У мене батьки, коли я був маленький, на той час, що тільки от могли мені допомагати, вони мені допомагали. І зробилася от така закладка. Тобто завдяки своїм батькам я розумію, що все, що я на даний момент часу досягнув, це в першу чергу фундамент того, що робилось батьками. І по спорту, і по медицині, і взагалі по людяності, комунікації. І це ж саме я намагаюся передати дитині. Євген старший каже, ніколи не примушує робити сина те, що він не хоче. Усе обговорюють спільно, хоча не обходиться без лінощів. Тоді сідають і гарно комунікують, аби через діалог донести до дитини важливість певних моментів для його розвитку та майбутнього. Крім того, важлива підтримка усієї родини. Але головне, запевняє зірковий тато, нам допомагає Бог. Коли здається безвихідна ситуація, починають шукати можливості і вихід знаходиться обов'язково.